Україна провела успішне випробування власної балістичної ракети. Деталі про ракету поки що не розголошуються. Про це заявив Володимир Зеленський на прес-конференції. Президент також зазначив, що вагався, чи варто повідомляти цю інформацію. Думав, що рано про це говорити, але хотілося б, щоб була оцінка суспільством цього, саме наших людей, які 24/7 працюють на оборонних підприємствах. Було випробування позитивно першої балістичної української ракети. І я з цим вітаю наш оборонно-промисловий комплекс. Деталі про цю ракету більше не можу поділитися, але тим не менш. Глава держави відмовився коментувати удар по Київській ГЕС. За його словами, ворог не повинен знати, яких пошкоджень він завдав. Є деталі, які повинні знати, весь світ повинен знати, розуміючи, що Росія творить тут, на нашій землі. І такі деталі ми якраз і вдячні за це вам і вашим колегам за те, що ви це говорите. Але в якому стані дуже серйозні ті чи інші наші споруди і що ми там зараз робимо, хай це буде в тиші. Операція сил оборони у Курській області абсолютно ніяк не пов'язана з енергетичною зустрічю в Катарі. Водночас вона є одним із пунктів плану перемоги України. Зеленський сказав, що важливо, аби вузьке коло людей знало про Курську операцію. Саме тому в операції є успіх. Що Путіну важливіше захопити місто, про яке він ніколи не чув, в Україні. Просто потішити свої амбіції. Ніж захистити свої території. Тобто мені здається, що потрішки це відкрило очі, і я вже мав деякі розмови з західними партнерами. Мені здається, багато речей ця операція ще відкриває про реальні плани Путіна. Тобто одна історія, коли ми всі з вами говоримо про його реальні плани і амбіції, і хтось вірить, хтось не вірить. Слава Богу, більшість світу вже вірить, але тим не менш цього не вистачає. А зараз, коли глобальний південь починає бачити деякі речі, тобто його амбіція все ж таки не захист. Навіть те, що він каже в своїх наративах якогось населення, він не захищає зараз своє. На Курщині. РФ цікавить повна окупація Донбасу. Президент заявив, що головне завдання на Донбасі – не дати РФ окупувати регіон повністю. Головна їх місія на сході нашої держави – окупація, повна окупація Донбасу. Наше завдання – не дати цю можливість. І щоб вони постійно обіцяли своєму суспільству це зробити і постійно переносили терміни. І це наше завдання на сході держави – стабілізувати ситуацію. Бо для стабілізації ситуації їм прийдеться тримати найпотужніші свої бригади там. Сили ППО використовували F-16 для відбиття масованої атаки РФ вчора. Володимир Зеленський сподівається, що партнери України продовжать і надалі підтримувати українську протиповітряну оборону. F-16 – дуже добрий результат. Чимало про це говорили, але вже в рамках цієї величезної атаки ракетної ми з допомогою 16 збили деякі ракети. І дякуємо партнерам за те, що надало нам цей F-16. Звісно, цього не дасть. Досить, у нас їх небагато. Договір з РФ щодо продовження транзитного російського газу через Україну ніхто підписувати не буде. На цьому поставлена крапка, підсумував Володимир Зеленський. Договір з Росією ніхто продовжувати не буде, на цьому поставлена крапка. Що стосується транзиту газу від інших компаній, якщо буде продовжуватись, тут ви праві, продовжувати запит деяких наших європейських колег, ми всі в Євросоюзі, ми будемо розглядати їх прохання.